Проти Віктора Януковича, Віктора Пшонки і Віталія Захарченка порушили нові кримінальні провадження. Вони начебто хотіли змістити з престолу митрополита Київського та всієї України Володимира. У Генпрокуратурі кажуть, Янукович хотів заручитися підтримкою церкви на наступних президентських виборах, а митрополит Володимир дотримувався позиції невтручання церкви в політику. Це й не сподобалося колишньому гарантові. Ми всі пам'ятаємо показову набожність Януковича та його оточення, однак це не завадило йому тиснути на митрополита Київського і всієї України Володимира і навіть вимагати від нього зректися престолу. По допомогу Янукович звернувся до тодішнього голови МВС Захарченка. Той зі своїми підлеглими фізично ізолював особистого секретаря Володимира духовника Олександра, а відпустити його обіцяв тільки після того, як митрополит Володимир зречеться посади. Януковича і Захарченка підозрюють у перевищенні влади або службових повноважень, і це карається позбавленням волі від 7 до 10 років.